Справу вбивства вчителя у Великому Березному, яке сталося ще в 2011 році, переглядатимуть спочатку. В минулому році Мукачівський міськрайонний суд дав 4 роки тюрми Володимиру Копчі за хуліганство в цій справі. Потерпіла, а це дружина загиблого, подала апеляцію. Апеляційний суд все ж таки вивчив всі обставини, встановив, що дійсно судом першої інстанції не було досліджені майже всі докази, але суд першої інстанції половину доказів відхилив неправомірно, тому справа була повернута на новий розгляд до суду першої інстанції. Зараз Володимира Копчу підозрюють вже у вбивстві. Також прокурор звернувся до суддів із клопотанням про обрання міри запобіжного заходу. Копча тривалий час перебував у розшуку, майже 7 років. І я вважаю, що ці обставини вказують на те, що змінити їм запобіжний захід немає можливості, слід покарати тримання під вартою на час судового розгляду. Колегія суддів клопотання прокурора підтримала і залишила до 31 травня підозрюваного під вартою. Запобіжний захід буде тримання під вартою до 31 травня 2019 року включно. Призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту кримінального провадження. Наразі потерпіла сторона готується до початку повторного судового процесу. Знову ж по 115 частина 2 пункт 7 за вчинення вбивства з хуліганських спонукань. Тобто, відповідно до того ж обвинувального акту, який подавався до суду першої інстанції вперше, який було все ж таки визнано, першою колегією було все ж таки визнано, що це неправомірно, але вказана колегія дослідила це, прийняла до розгляду обвинувальний акт і будемо в цьому ж розрізі доводити вину обвинуваченого.